Пікнік Слави Фролової запрошує на еко-вікенд з 15 по 17 серпня. Тут усе еко. Ярмарок натуральних та етнічних меблів, одягу, іграшок, косметики, товарів для дому тощо. Лекції, майстер-класи, забіг Run for Fun, еко-барахолка, закриття тижня Японії. Велике свято Бон, японські традиції та кухня, орігамі, каліграфія, аніме, програма для дітей, жива музика на двох сценах. Вхід вільний, Київ, ВДНГ, головний медіапартнер, телеканал Інтер. Деталі та розклад на сайті artpicnic.org.